Чи з тих територій, з яких вищі навчальні заклади переїхали зараз на контрольовані українською владою території, щоб ми забезпечили фінансування цих навчальних закладів і дали можливість 16 вищим навчальним закладам, які переїхали з тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської області, здійснити закупівлі техніки, обладнання, інвентарю для того, щоб відновити діяльність цих 16 вищих навчальних закладів на території України у повному обсязі. І Кабінет міністрів України приймає рішення щодо надання дозволу на використання бюджетних коштів для відновлення фактично повноцінного функціонування 16 навчальних закладів з території Донецької і Луганської, які вже зараз розташовані на території, що повністю контролюється українською владою. Окремо, перед Днем вчителя ми вели дискусію щодо необхідності запровадження відкритих конкурсів на призначення директорів шкіл, середніх шкіл. І Кабінет міністрів сьогодні приймає постанову щодо запровадження конкурсів по всім директорам шкіл з тією метою, щоб директор школи вибирався не просто за вказівкою того чи іншого керівника області чи району, а щоб конкурсна комісія складалась з громадськості, складалась з батьківських комітетів, навіть учнів, щоб вона складалася з фахових людей, і щоб наші директори шкіл були такими ж, як і щойно обрані 24 директора школи в місті Києві, і щоб наші директори шкіл були такими ж, як і зараз почалася процедура обрання в якості пілотного проєкту і експерименту в місті Чернівці. Тобто зараз ми розповсюджуємо процедуру публічного і прозорого обрання директорів шкіл на всю Україну. Окремо хочу зазначити, що органи місцевого самоврядування відповідно до постанови Кабінету міністрів України також повинні прийняти відповідні рішення, так як це в їхній компетенції знаходиться, щоб це рішення про обрання директорів шкіл дійшло до кожного міста, містечка, села, і щоб нова якість української освіти була однаковою з новою якістю нових українських директорів шкіл, у яких світяться очі, у яких є бажання змінювати систему освіти, і які отримують додаткові повноваження і автономію щодо управління кожною школою разом зі своїм педагогічним колективом, разом з батьківським комітетом і разом з учнями, які навчаються в цій школі.